Віктор Громовий, заслужений вчитель України, шеф-редактор порталу «Освітня політика». Разом з нами на зв'язку. Пане Вікторе, добрий день. Доброго дня. Наскільки пам'ятаю, поправте, підвищували зарплатні вчителям минулого року. Так? І наскільки? Можна сказати, що індексували. Угу. Тому що у наших з вами співгромадян вже з'явилася алергія на підвищення зарплати вчителеві. От вони весь час говорять, скільки їм уже можна підвищувати. А насправді 11-й тарифний розряд 6462 гривні 50 копійок – це менше мінімальної, яка зараз 6500. От молодий вчитель, який прийде на 11-й розряд, у нього така заробітна плата. Який нормальний хлопець чи дівчина 5 років буде навчатися інвестувати у власну освіту, а є ж поняття окупність освіти. Тобто він має, працюючи вчителем, отримувати значно більше, ніж той, хто просто отримуватиме мінімальну, не витративши 5 років на навчання. Який сенс іти до школи? І в нашому суспільстві має вкорінитися нарешті переконання, що підвищення реальне, а не бла-бла-бла підвищення зарплати вчителя на користь нам усім, усьому суспільстві. А в уряді має укорінитися переконання, що це має бути системна робота, а не просто балачки. Ви згадали закон про освіту, так от нагадую, що згідно з прийнятим у 2017 році законом про освіту, з 2023 року, тобто через 10 хвостиком місяців, мінімальна зарплата вчителя – має бути на рівні 3 мінімальних. Це уявляєте, до 20 тисяч гривень, так? Ну, з 1 жовтня мінімальна буде 6700, з 1 січня, ну, точно буде не менше 7. Хто-небудь вірить у те, що мінімальна зарплата буде більше 21 тисячі? Я запитав у студентів-випускників, вони говорять, що над нами просто глузують і знущаються. Тобто, пане Вікторе, так. Так, ну а зараз ми сказали про мінімальну, яку отримують молоді вчителі. У вчителів, які вже з досвідом, там є доплати за освіту, за вислугу уроків, за кількість учнів. Так, розкажіть, як вона формується, тобто в середньому, скільки вони отримують і наскільки більше можуть отримувати? Ну, знову ж таки, якщо працювати на одну ставку, там вже учительські жарти, то нема чого їсти. А якщо на дві ставки плюс власне керівництво і таке інше, то можна просто ноги протягнути, і вже це буде не актуально. Ви розумієте, якщо от є поняття «нагребла годин», тільки в Україні погодинна оплата праці, і можна там мати, яка якість цього всього, які ці всі речі, це вже інше питання. То дійсно, якщо вчитель, який має більше 20 років стажу, години, зошити і таке інше, то він там може в діапазоні 10-15 тисяч отримувати. Але це не початківець, який отримує на рівні мінімальний. Які... Ну, вибачайте, схеми, так, слово емоційно забарвлене, але в хорошому сенсі схеми для того, щоб підвищити зарплатню вчителям, але, дивіться, але не з бюджету, якщо з цього немає зараз можливості, якимись гібридними варіантами, коли бюджетна і приватна сфера, вони співпрацюють, тобто робити додаткові послуги на рівні школи, які будуть залучати додаткові там приватні кошти, або, ну, от знову ж, співпрацювати з якимись організаціями, які можуть вчити надавати якісь, знову ж таки, завдяки їхнім знанням, отримуючи, ну, чи є такі, от впроваджують свої моделі, можливо, на рівні якихось прогресивних окремих шкіл, які таким чином збільшують зарплату? Ви розумієте, що те, що ви говорите, це шлях, як накивати п'ятами зі школи. Я зараз знаю десятки молодих талановитих вчителів, які, побачивши, що ці 5 років ніхто всерйоз не збирався виконувати чинний закон про освіту, і побачивши, що їх просто дурять, там, пообіцявши 21 тисячу, як там
юна міністерка в 2020 році, то вони просто накивали п'ятами. І створили там якісь репетиційні курси, чи курси з вивчення іноземних мов, чи ще щось. Ну так, це репетиторство, яким паралельно підпрацьовують, але ну почули, на жаль, така ситуація. Дякуємо, що ви її нам чесно обмалювали. Будемо сподіватися, що все ж таки ці кошти знайдуться. Зміни до бюджету вміють вносити депутати, коли хочуть, тому нехай, можливо, і тут спроможнуться на цей рік підвищити зарплату. Віктор Громовий, заслужений вчитель України, шеф-редактор порталу «Освітня політика», був з нами на зв'язку.